Лідер британської опозиції у ролі мішені. Портрет Джеремі Корбіна розстріляли британські армійці в Афганістані. Як відреагував політик і чому до нього прикута увага співвітчизників, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Здавалося б, нічого особливого. Чергове тренування британських військовиків у Афганістані. Утім, за кілька секунд у кадрі з'являється мішень, по якій цілять із пістолетів. Як виявилося, на горищі військової бази в далекому Кабулі розстрілюють портрет лідера британської опозиції. Звісно, я шокований побаченим. Сподіваюся, у Міноборони дізнаються, що там відбулося і хто це зробив. Так, люди мають розбіжності в поглядах, але треба їх висловлювати шанобливо, а не опускатися до потворності та жорстокості. Джеремі Корбін не надто популярний серед армійців. Через його критику британського втручання в закордонні війни, заклики до ядерного роззброєння країни та виходу з НАТО. Відео про розстріл з'явилося на сторінці WikiLeaks і одразу набуло розголосу. У Міністерстві оборони заявили, що така поведінка офіцерів неприйнятна. Уже відомо, що на кадрах військовики елітного парашутного полку. Цей вчинок геть не вписується у військові армійські стандарти. Ми проводимо розслідування і ставимося до цього надзвичайно серйозно. Маємо з'ясувати, що ж відбулося. Відео з Джеремі Корбіном у ролі мішені з'явилося саме тоді, коли політик отримав головну роль у процесі Брекзиту. Лідера опозиції нарешті запросили на Даунінг-стріт, щоб за його допомогою зрушити ситуацію з мертвої точки. Утім, багатьом не подобається, що влада просить підтримки в того, кого ще вчора так нещадно критикувала. Чи залишається прем'єр-міністр при думці, що лідер опозиції не здатен керувати країною? Не думаю, що партія лейбористів повинна бути в уряді країни. Це консерватори, ті, хто працює для народу. Лідер опозиції та я маємо різні погляди в багатьох питаннях, але здебільшого можемо дійти згоди. Прем'єр була змушена залучити Джеремі Корбіна до підготовки Брекзиту, адже зрозуміла, що без підтримки опозиції країна може покинути ЄС без угоди, а це загрожує економічним хаосом. Сьогодні відбувся другий раунд переговорів влади та опозиції. І поки їх перебіг обнадійливий. Жодних конкретних результатів досі немає, але принаймні політики не пересварилися і готові шукати компроміси. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».